зараз телефонуєте на гарячу лінію до відкової служби Moomin Telecommunications. Натисніть 1 для нашого технічного ремонту або технічної інформації, натисніть 2 для технічного замовлення, натисніть 3 для вибору мови, якщо ви мешкаєте за межами України. Зараз телефонуєте на гарячу лінію до відкової служби Moomin Telecommunications. Натисніть 1 для нашого технічного ремонту або технічної інформації, натисніть 2 для технічного замовлення, натисніть 3 для вибору мови, якщо ви мешкаєте за межами України.
ви зараз телефонуєте на гарячу лінію до відкової служби Moomin Telecommunications. Натисніть 1 для нашого технічного ремонту або технічної інформації, натисніть 2 для технічного замовлення, натисніть 3 для вибору мови, якщо ви мешкаєте за межами України. Ви зараз телефонуєте на гарячу лінію до відкової служби Moomin Telecommunications. Натисніть 1 для нашого технічного ремонту або технічної інформації, натисніть 2 для технічного замовлення, натисніть 3 для вибору мови, якщо ви мешкаєте за межами України. Ви зараз телефонуєте на гарячу лінію до відкової служби Moomin Telecommunications. Натисніть 1 для нашого технічного ремонту або технічної інформації, натисніть 2 для технічного замовлення, натисніть 3 для вибору мови, якщо ви мешкаєте за межами України.